Тепер виходить, що мої проблеми – це і ваші проблеми. Всім добрий вечір, я буду вам жалітися. У мене в сім'ї горе. Справа в тому, що мені вже 23, а я все ще не заміжня. В Україні середня тривалість життя жінки – 70 років. Там, звідки я, життя жінки закінчується, якщо вона не народила до повноліття. В мене в сім'ї втратили, ще коли мені було 17, втратили останні надії, як християнство, уривки з Біблії. Я пам'ятаю, мама плакала і питала: «Лера, а ти на випускний як хочеш іти? Сама? Без чоловіка? Що про тебе вчителі подумають?» Мама дуже переживає з цього приводу і каже: якщо ти не перестанеш так грубо шутити, ніхто, ні один хлопець з нашого села тебе не захоче. Треба уточняти, що я взагалі не розстроєна по цьому поводу. А поаплодуйте пари, хто парами прийшли. Угу. Бісите мене. Ні, я без агресії. У мене все нормально. Але суспільство постійно натякає, що з тобою щось не так, якщо ти довго без пари. Немає автомобіля, де б було одне сидіння. Всюди мінімум дві місця, що говорить про те, що людей має їхати двоє. Я жодного разу не бачила в ресторані столик для одного. Я один раз думала про це і не пішла нікуди вечеряти. Я замовила китайську їжу додому, і мені привезли два набори паличок. Я замовила одну порцію. Кому другий набір? Ви думаєте, поки ви їхали, я з кимось познайомилася? І вже настільки з ним зблизилася, що готова ділитися їдою? Чи ви хотіли, щоб я вгостила кур'єра? Ні, їжа для мене – це святе. Всюди має бути двоє головних героїв. Бонні і Клайд, Ромео і Джульєта, Пумба і Тімон. Єдиний головний герой, хто завжди був сам, це Джек Горобець. Пам'ятаєте капітана Джека? По ньому ж зразу було видно, що він самотній. Він завжди був грязний, п'яний і щасливий. Ви помічали, що якщо жінка довго сама, вона виглядає прекрасно. У жінки з'являється багато часу на себе, на процедури. Жінка працює над собою, бо боїться, що залишиться сама. Самотні мужики виглядають так, ніби теж бояться. Бояться, що в них хтось появиться. Бачили цих мужчин? Він три дні сам виглядає, як при смерті. А по оченяткам видно, він лише жити почав. І дивіться, я зробила для себе висновок, що я хочу заміж, але я точно не хочу весілля. Я підпрацьовую весільною ведучою і багато що знаю про ці заходи. Мені зовсім не тяжко дається ця робота. Я, коли бачу багато випивших неадекватних людей в одному місці, чувствую себе як вдома. І ви помічали, що будь-який весільний конкурс виглядає максимально ублюдсько. Ну, лиш в тому випадку, якщо ти в ньому не участвуєш. Якщо ти береш участь в конкурсі весільному, це ліпше мероприятие в твоїй житті. І я, чесно, я обожаю проводити конкурси. Я один раз взагалі такий запальний конкурс провела сама в процесі, ліфчик зняла. І то не було умовою конкурсу. Просто захотілося. А поаплодуйте, будь ласка, хто хоч раз були на закарпатських весіллях. Дуже дивно. Дивно, що ви вижили. Ні, взагалі, я люблю закарпатські весілля, обожнюю, але лише в ролі ведучої. Як ведучий мені все подобається, але мені так шкода дівчат наречених, яким потрібно пройти через ряд наших закарпатських обрядів. У нас є закарпатський конкурс, який називається «Меньосон» або «Молодичин». Це така движуха, де наречена має під крики «Продається молода» потанцювати з кожним гостем по черзі. Ідеальний конкурс для поширення коронавірусу, правда? І коли я кажу «з кожним гостем по черзі», я маю на увазі не 20 людей. На закарпатських весіллях середня кількість гостей – це 200-300 чоловік.
мене іноді таке відчуття, що ми не весілля святкуємо, а збираємося захопити сусідню область. І я зробила для себе висновок, що ну, мені це не потрібно. У мене весілля не буде. Хоча нас в школі ведучих завжди вчили ставтеся до гостей на весіллі, як до своїх родичів. І я думаю, як? Посоритися з усіма і їхати в Київ? Мої родичі. От іще одна причина, чого в мене не буде весілля. Я навіть свого нареченого з ними знайомити не буду. Просто потім, коли мене покличуть на «Говорить Україна», в студії познайомляться. Я стараюся говорити лише правду і те, що я думаю. Я один раз проводила весільну церемонію своїй подружці, і вона попросила, нам проведи весілля так, як всім, але в кінці добав щось від себе. І я одружила їх, як всіх, вони обмінялися обручками, сказали слова обітниці. І в кінці я кажу, така красива пара, давайте поаплодуємо моїм друзям. Буде так шкода, коли вони розійдуться. Просто я не дуже довіряю парочкам, які давно разом і не одружуються, або перед тим, як одружитися, довго зустрічалися. Я поясню, чому. Я завжди беру в наречених інтерв'ю і питаю, як ви вирішили одружитися? І дівчатка завжди кажуть одне й те саме. Це доля. Я завжди знала, що так буде. І думаю, звісно, ти знала, ви ж не предохранялися ні раз. Але саме цікаво, відповів її наречений. На питання, як ви вирішили одружитися, він сказав, ну, там як, ми зустрічалися 6 років. 6 років ми мутили, і там уже як було, або женитися, або розходитися. Женитися або розходитися? Чекай. Тобто ти женився на людині, з якою хотів розійтися, але не розійшовся, бо женився. Тепер понятно, чого ти п'єш. Ну, дивіться, я ні в якому разі нікого не засуджую. Я просто спостерігаю. І що я можу взагалі казати, якщо я навіть не влюблялася ні раз толком? Ні раз. А іноді хочеться, знаєте, так по-справжньому, щоб як в піснях. Щоб паліцу расая к нему басая. Я за ним бігу на край света басая. А потім реально оцінюю свої можливості і розумію, що я побіжу за хлопчиком боса, лише в тому випадку, якщо він вкрав мої шльопки. Тоді в нього є шанси. Можливо, я ще так розсуждаю про це все, бо я дівчина, а нам жінкам важче в плані заміжжя. На нас після весілля лягає ряд обов'язків. Дім, чоловік, діти, це ж треба доглядати, прибирати, витирати слину, витирати соплі. Це лише чоловікове, а є ще діти. І я, якщо чесно, боюся. Я боюся, що договорюся і залишуся сама. Боюся, що побуваю на всіх самих красивих курортах світу сама і не буду тягнути п'яне тіло в номер. Ви собі не уявляєте, як я боюся, що сама собі куплю машину і не буду слухати, що я не там припаркувалася. Но це все нічого, попри то, як я боюся, що, можливо, я ніколи не почую ті слова, які чула кожна з вас, закоханих жінок. Я не почую... Можна я за тобою вдоїм? А не можна, бо для мене їжа – це святе. У мене все. Дякую. Катя Нікітіна. Та сама подружка. Всім добрий вечір. Я із Закарпаття, але не дивлячись на це, я недавно зробила експеримент і зрозуміла, що я можу говорити не лише по-закарпатськи. Я могу і на русском, можу українською літературною мовою. Якщо серед вас є люди, кому було б набагато зручніше чути стендап зрозумілою мовою, поаплодуйте, будь ласка. Супер, супер. Дуже добре, що ми це вияснили з самого початку. Шкода, що мені плівать взагалі. Я і так буду говорити. Не треба притворятися, що ви мене не розумієте. І не кривтеся, до авокадо ви привикли якось.
і зумнув справитися. І дивіться, я поняла для себе, що я не просто так завжди говорю по-закарпатськи. Я гну свою лінію. Я ще не поняла до кінця, в чому ця лінія полягає, але дуже уверено її гну. І таких принципіальних людей в Києві дуже немного. То я і пару таксістів на ЖД вокзалі. Там, знаєте, ці мужчини, які питають на вході «таксі, таксі, дівушка, таксі». От ці мужчини принципіально отрицають Uber, я принципіально отрицаю понятні мови. Єдине, що буде дуже неприкольно, якщо я вас буду зустрічати на ЖД вокзалі і казати «стендап, стендап, дівушка, стендап». Як вас звати, чим ви займаєтеся? В мене є новина для вас. Я недавно, в перший раз, літала на відпочинок. І тут ключове слово «літала», бо для мене життя поділилася на «до» і «послі». Це була моя мрія. І я не хвалюся, що я відвідала 3 країни. Це взагалі не важно. Я 6 раз була в самоліті. І слава Богу, що не в бізнес-класі, бо я б з людьми не здоровалася. Мене тепер люди, коли питають, Лєра, що нового, як діла? Я така, ой, ті перельоти. Живу в самоліотах. Мама питає, донечко, коли додому приїдеш? Кажу, коли в селі аеропорт построять, то де і буду. І я розумію, що про це лише ліниві коміки не говорили. Но я пам'ятаю момент, коли при посадці всі почали аплодувати. Я так спантеличилася. Я думаю, це мене поздоровляють. Клубі еліти. Але збоку сиділа жінка, яка сказала, що всі люди аплодують пілоту, що він посадив самоліт. І я думаю, таке, а як мало бути? Були ще якісь варіанти? Коли ми летіли назад, я теж аплодувала. Щоб бачили, що опитний пасажирчик летить. Не в перший раз в самоліті сижу. І збоку сиділа інша жінка, яка сказала, що взагалі-то аплодувати пілоту – то правила дурного тону. Це рагульство. Я думаю, ти хто? Ти Фреймут на мінімалках. Ти що мені говориш? В смислі, чоловік посадив самоліт, а перед тим його підняв. А потім його посадив, нам і навіть не дьоргнуло, коли ми приземлилися. А я, коли їм хліб із джемом, у мене вуха грязні. Я взагалі та людина, хто має всім завжди аплодірувати. Таксісту, який припаркувався. Я та людина, мені хлопці дають включений мікрофон. Я кожен раз, коли карточку розраховуюся, трошки в магію вірю. Я рахую, треба аплодувати. Треба. Не. Я ще подумала, що не аплодувати пілоту можна лише в тому випадку, якщо ти круче, ніж пілот. Якщо ти мужчина, який може розрізати людське сердечко, щось там полагодити, зашити, і людина знову буде жити, ти крутий. Можеш не аплодувати. Якщо ти мужчина, який теж може підняти самоліт, потім його посадити, можеш не аплодувати. Якщо ти мужик, який може вакцинуватися і не виставити фотку у Фейсбук, ти Бог, не треба. А всі другі, будь ласка, аплодуйте, пілоту буде дуже приємно. І заодно поаплодуйте, будь ласка, люди, хто хоча б раз в житті закохувалися. Супер. А поаплодуйте, хто зараз закохані. Яка романтична хвиля в залі. От про вас і будемо говорити. Є кілька питань до вас, до закоханих людей. Ви помічали за собою, що вас, закоханих, завжди видно в масі. Ви виділяєтеся. Ви завжди трошки ліпше одягнені, ви більше посміхаєтеся, у вас ширші плечі, ви миєтеся кожен день. І мені, як людині, яка ні раз не влюблялася, дуже цікаві всі етапи закоханості. Мені так цікаво, що ви відчуваєте, коли у вас перші метелики в животі,
Пам'ятаєте момент, коли ви вперше тримали кохану людину за руку, коли вперше сходитеся жити разом, коли знайомите цю людину з батьками, всі етапи цікаві. Потім, не знаю, перший шлюб, перша ізмена, перші мислі про суїцид. Всі ці етапи, така вау, що люди чувствують? От ви пара в нас, правильно? Як давно ви разом? Як? 6 років. Ви на якому етапі зараз? Ви вже живете разом, певне, правда? Супер. А ви вже думали про майбутнє? Радилися, може, хто кого кине? Ні? Будете імпровізувати. Дивіться, я знаю, поки що не відчуваю, я знаю, що любов – це саме прекрасне відчуття, яке дано людям. Але найбільше страждань у випадку невдачі теж із-за любові. По статистиці, любов убила більше людей, ніж теракти, прикиньте? І я, чесно, я не боюся влюбитися, я боюся влюбитися не в того. Не хочу відносин для досвіду, не хочу чути цю фразу «А, тобто ще 1000 таких буде». 1000? То за скільки часу? Ви про що? Я так не хочу. Я хочу один раз і на все життя. І чесно, і дуже хочу. І це дуже романтично, але у випадку невдачі це дуже сумно. Для мене найкращий приклад – це мої батьки і моя мама. Я її фанатка. Моя мама – фантастична жінка, я нею восхищаюся. Як мінімум за те, що вона народила 8 дітей, я наймолодша з них. Спасибі. Як максимум за те, що вона спала з моїм татом, а ви би його бачили. Там любов. 100%. Мама – прекрасна жінка. Навіть у свої 68 вона така симпатична. А тато, от уявіть собі мужчину, який храпить, даже коли не спить. І він її перша і єдина любов. І це дуже круто, але справа в тому, що він пішов із сім'ї, і мамі було дуже сумно. Мама сердилася. І як недавно виявилося, вона сердилася не за те, що він пішов, а за те, що він її з собою не взяв. Мама, вона вірила, що він вернеться. Вона дуже довго його чекала і надіялася. Знаєте, як ми поняли, що мама перестала чекати тата? Пройшло 18 років, і вона продала самогонний апарат. І ми такі, ну все, мамино серце вільно. Я якось їхала в поїзді, зі мною їхала мама з дитиною, і мама прагнула показати, яка вона мама, а хлопчик прагнув облизати все, що бачить в купе. І в якийсь момент мама переходить до виховання і каже малому, якщо не будеш слухатися, я віддам тебе тьоті. І показує на мене. І я думаю, подождіть, хтось хоч раз в такій ситуації подумав за тьотю? Ми йдемо далі, малий не слухається. Мама хоче його покормити, а він не хоче їсти. Він уже облизав все, що бачив у купе. І мама переходить до наступного етапу виховання і каже, якщо не будеш слухатися, віддам твій бутерброд тьоті. І показує на мене. Ми йдемо далі, малий не слухається, я сижу, чекаю свій бутерброд. Бо я сиділа тихо. Я сиділа і думала, а яка я буду мама? Давайте будемо чесні. Яке виховання я можу передати? Нас, молодших дітей, виховували старші брати. І все моє виховання полягає в тому, що коли ми не слухалися, нас били. Коли ми щось ламали або розбивали, нас били. У ті святкові дні, коли нас не били, ми билися між собою. А я рахую, що це дуже погано. Дітей бити не можна. Своїх. Але, знаєте, можливо, то я зараз так говорю. То я зараз така крута, доки не влюбилася. А закохаюся і народжувати захочу, і виховувати, і все приблизне. Можливо, коли ми з вами зустрінемося в наступний раз, так і буде. А наразі в мене все. Дякую. Ваші облиці! Стендап повітря!
Делікеса Валерія Мандзюк. Це жіночий квартал, наших шатів ще ніхто. Всім привіт. Ви знаєте, в цей раз було дуже легко придумати, про що написати стендап, бо сама актуальна і наболівша тема для вас – це карантин, а сама актуальна для мене – це відносини. І поки людство в активному пошуку вакцини від коронавірусу, я в активному пошуку, просто в активному пошуку. Тому давайте поговоримо про відносини на карантині. Вам не здається, що ситуація, яка складається, дуже вигідна мужчинам і не дуже нам? Як ви уявляєте собі побачення в обмеженнях, коли всі заклади закриті після 10-ї, а на вихідні взагалі не працюють? Побачення виглядає так. Він приходить, каже: «Привіт, так що, ми до тебе чи до мене?» Вам не здається, що тут в цій схемі щось не вистачає? Я веду до того, що якщо ти закохаєшся зараз, ваш конфетно-букетний період пройде в обмеженнях, карантин закінчиться, ви з'їдетеся. І починається рутина. Так, може, варто трошки почекати? Є варіант зустрічатися, знайомитися в інтернеті, але для мене це завдання з зірочкою. Мені важко знайти спільну мову з хлопцями вживу, а в інтернеті взагалі не виходить. От вам приклад. Я скинула хлопчику, який мені подобається, своє фото в стилі ню. Вирішила піти з козирів. Знаєте, що він відповів? Красава. Не красива. Не давай адресу, я їду. Красава. Я відчула себе, як в рекламі Манівео. То був Сава, я красава. Був би Тарас, написав би нормас. Мене така відповідь не задовільнила. І я така розтлумачую йому. Я розумію, ти трошечки спантеличений. Я могла, як інші дівчата, виставити фотографію в історію і чекати, що ти подивишся. Але я хотіла, щоб мене таку бачив лише ти. І він пише: «Молодець». Чувствуєте ноти уваження в діалозі? Я теж ні. Мене подружка питає: «Лера, а ти не боїшся, що він це фото комусь покаже?» І я не боюся. Я надіюся на то, того, що я сама в другий раз нікому не скину. А фотка прикольна получилася. І от вам іще один невдалий приклад. Ми 3 смски тому познайомилися, і він пише: «Ти знаєш, я люблю пробувати щось нове і необичне сразу». І я така: що ти хочеш попробувати?» І він пише: «Ну, наприклад, сходити разом в душ перед сном». І я перестала з ним спілкуватися. Не за те, що для мене це занадто відверто, ні, просто... Согласіться, дівчата, не внушає довір'я чувак, для якого перед сном сходити в душ – то щось нове і необичне. Тобто, щоб здивувати звичайного хлопця, мені треба було скинути своє фото. А щоб здивувати цього, треба що? Сфоткати шампунь? Букетик з мила зведе його з розуму. Не знаю, я не можу сказати точно, якого хлопця я хочу, але точно визначила види мужчин, з якими я мутити не буду. Перша категорія – це хлопці-хрестоносці. Розумієте, про кого я? Ви знаєте, ця ситуація, коли він розкапчує сорочку, а там, ну, там не хрестик, там іконостас висить. Спочатку ти просто хотіла поцілувати його в шию, а зараз уже хочеш сповідатися. І з такими хлопцями все дуже неоднозначно. Якщо він посеред побачення такий: «Я забув, у тебе є?» І ти кажеш: «Що, хустка, свічка, паска, що ти хочеш? Непонятно ж». І хочу звернути вашу увагу, що це не шутка про релігію. Це шутка про людей, які зловживають відносинами з Богом. Адже є лише не хрестоносці, є мужчини, які з Богом на «ти». Ви зрозумієте, про кого я, якщо хоч раз чули: «Куплю тачку, Бог поможе». З Божу в допомогу розтаможу, а там дасть Бог і в Європу поїдемо. Поїдете, хлопці, но без мене, бо я в такий ресурс допомоги не вірю. Того, що судячи з твоєго образу життя, Бог від тебе морозиться. І ще я точно знаю, що я не поведуся на понти.
В кожної з вас є знайомий персонаж, який приходить в кафе, відкриває свій MacBook, сідає і нічого не робить. Просто сидить чоловік, розумієте? Я не маю нічого проти. Якщо б у мене був MacBook, я б теж так робила. Але дівчулі красотулі, чи не здається нам, що ці мужчини нам на щось натякають? Є теорія, що коли в когось щось дуже маленьке, він компенсує це чимось дуже великим або дуже дорогим. Ці мужчини ж не зупиняються на понтах з технікою. Вони, як правило, йдуть далі. Вони купляють величезні тачки, строять величезні дома, купують квитки в перший ряд. Вони знають, як себе виділити. І я не кажу, що це погано. Зовсім ні. Навпаки, це добре. Спасибі вам. Спасибі нам, що виділяєте себе і даєте нам про себе знати. І ще є такий вид хлопців, я на них називаю «щедрі по ситуації». Це коли він купить тобі все, що ти хочеш, і квіти, і в ресторані заплатить, і в кіно поведе, але лише якщо ставка на «Динамо» зіграла. Бачили на стадіонах дівчат або жінок, які вболівають голосніше за мужчин? Я впевнена, вони навіть правила не знають. Там просто чоловік поставив усю зарплату на «Динамо», от вона й ревещить. Бо знає, що якщо хлопці програють, вона теж програє. І такі жінки, як правило, приходять після матчу додому і пишуть у Фейсбук: «Не в грошах щастя». І ще мені здається, що іноді моїм відносинам заважали діти. Я не про своїх дітей, я про дітей, які, коли гуляєш десь з хлопчиком або сидиш в кафе, підходять і пропонують купити квіти. Мене так роздражає, коли починається оце «Мустина, зробіть дамі приємно, купіть дамі квіти». І це не малий так говорить, це мій пацик глумиться малому, щоб не купувати. Я один раз, чесне слово, задумалась, так може я з малим піду догуляю? А що, в нього є бабло, є квіти, є бізнес-план, такий собі бізнесмен на виріст. І ви знаєте, за звичкою бачити в ситуаціях лише хороше, я знайшла іще один фактор, який дуже позитивний, але знову ж таки для мужчин. Мені здається, що в цих обмежених умовах ви можете знайти саме ту дівчину, яка буде з тобою не через подарунки і гроші, та, про яку говорять, що і в щасті, і в горі, і в багатстві, і в бідності, і в здоров'ї, і на самоізоляції. Але як нам відрізнити порядного, послушного громадянина, який соблюдає правила карантину, від того, хто карантин використовує у своїх власних цілях, я не знаю. Тому, дівчатка, бережіть себе, бо карантин невдовзі пройде, а вакцини від цих паразитів у людства нема. У мене все, дякую. Всім добрий вечір, всім привіт. Як настроєння, народ? Що ви? В мене до вас відразу прохання. Поаплодуйте, будь ласка, люди, хто любить писати коментарі в інтернеті. А що так мало оплесків? Що, неудобно вам і писати, і плескати одночасно? В чому справа? Ви знаєте, я не люблю писати, ніколи нічого не пишу, але іноді щось про себе читаю. Спасибі величезне всім, хто пише, ви молодці. Більшість коментарів, звичайно ж, негативні, вони мене засмучують. Але я вибрала таку тактику. Я звертаю увагу лише на ті коментарі, які написані без помилок. А таких небагато, і вони позитивні. І ви знаєте, я не согласна з двома претензіями коментаторів особисто до мене. І перша претензія звучить так, цитую. «Это з ким надо переспать, чтобы туда попасть?» І я думаю, переспать? Дівчатка, ви так вірите в свої сили? І так не сумніваєтеся в моїх? У мене мама так не вірить. Просто согласіться, що для того, щоб попасти кудись через ліжко, як мінімум треба вміти там поводитися.
да? І заслужити, так би мовити. А ця історія взагалі не про мене. Я, знаєте, стараюся тут ні з ким не переспати, боюся, щоб не звільнили. Та і з ким? В кварталі ж одні дівчата. Тут є пару хлопців, но пацани на зарплаті, вони нічого не вирішують. І другий фактор, який обурює коментаторів, полягає в тому, що я з села. Прикиньте, мол, я западенка, оцесь от мій діалект. Людям не нравиться, як я говорю. Ви думаєте, я в захваті? Ви чуєтеся це пару мінут, і у вас є право вибора. Ви можете переключити і не слухати, а я із цим живу. І таке прохання, а поаплодуйте, будь ласка, хто теж родом із села. Є такі люди? Ви, мужчини, взагалі могли не плескати, бо вам, в принципі, видко. Там... Могли, але чули? Чули, як нас багато, а це ще не всі призналися. І дивіться, якщо в першому випадку я якось можу себе оправдати, да, то те, що я народилася в селі, я вже змінити ніяк не можу. І я часто зустрічаю фразу в коментарях, ви всі її хоч раз чули, ви всі її добре знаєте. Вона звучить так. Можна витягнути людину з села, но село з людини ніколи. І я повністю согласна, насправді так і є. Спасіба. Так і є. Ну давайте подивимося на це прислів'я з другого боку. Не можна витягнути село з людини, але можна витягнути людину з села. Правильно? От чим я, власне, відрізняюся від тих людей, які пишуть ці коментарі. Правильно? І... Єдине, що я можу сказати, це пробачте. Пробачте мене, будь ласка, що я ходила в школу не по асфальту. Я більше так не буду. І ви знаєте, я согласна, я можу зрозуміти людей із села, які женуть на артистів із села. Ну, у мене претензія до людей із города, які возмущаються на село. Того, що в мене до вас такий вопрос. Коли карантин почався, ви куди всі поперлися? А я от якраз наоборот, я із села переїхала в город, переїхала в Київ. От уже другий рік я тут працюю. І ви знаєте, в мене є таке хобі, воно, напевно, пов'язано з тим, що я з села. Я дуже люблю коней. Угу. Я, знаєте, я коли чую пісню, ой, чий то кінь стоїть, думаю, де? Де кінь? У мене ж сідло з собою, я ж на коньове сюди приїхала, ні? Ви не знали? І я пам'ятаю перший день, коли я прийшла кататися на київський іподром. Я приходжу і питаю дівчинку, скільки коштує заняття. Вона відповідає, 800 гривень година. І я кажу, дорого. Вона до мене повертається і каже... Якщо купите свого коня, буде дешевше. Якщо купите свого коня, буде дешевше. От ви, мужчина, прикиньте, ви заходите в транспорт і кажете, 8 гривень за проїзд дорого. Вам кажуть, да, якщо купите свою маршрутку, буде дешевше. Дешевше, то є даже не безплатно. Я так прикинула і кажу їй, слухайте, мені треба протягом 10 років кожен тиждень ходити кататися, щоб просто відбити вартість коня. Вона каже, да, якщо кінь не помре. Прикиньте, кінь може померти. І я подумала, ну, в такому випадку вже ліпше свою маршрутку, правильно? І согласіться, щоб зробити таку щедру покупку, це треба бути або дуже щедрим, да, дуже багатим або дуже жадним. А я ні про то, ні про друге. Я взагалі не багата людина. От щоб ви розуміли, я коли п'ю вино дороже, ніж за 200 гривень, мене обсипає. Де, маю алергію на розкіш. Да? А хоча ця пропозиція взагалі не про розкіш. Да? Це пропозиція зекономити. Що з нами робить її величність, економія, акції? От я бачила розпродаж, і там суть в тому, що один ковер
коштує 1000 гривень. Ну, якщо ви купите 4 коври, 5-й отримуєте в подарунок. І я подумала, вау, як круто, яка вигодна пропозиція, якщо ти Аладдін. Аладдін або моя мама, там одно з двох. Моя мама, знаєте, теж не сама багата жінка з усіх, кого я знаю. Ну, якщо мова йде про коври і про акції, скарби Ельдорадо — це маленька копілочка, попри її заначка, розумієте? Я, коли бачу ковер, у мене флешбеки з дєтства. У нас є вдома коври 3 видів. Є старі коври, вони простелені на підлозі. Ви знаєте. Є нові коври. Вони де? Правильно, на стінах, звісно ж. І є дуже нові коври, вони скручені. Вони скручені на випадок, коли прийдуть гості, треба простелити верх старих. Знаєте, такий круговорот коврів. І, ну, це в нас нормально, у нас такий кодекс Закарпаття, у нас такий менталітет. І я, чесно, я дуже люблю Закарпаття, я не стісняюся, що я оттуда. Я не стісняюся, мені дуже подобається Закарпаття за те, що і вам, туристам, всі наші гори, полонини, наш колорит, оце от все. Мені все нравиться, але я не согласна із деякими факторами нашого менталітету. Я зараз наведу приклад, ви зрозумієте, про що я. Наприклад, я не дуже люблю ходити на каву в Закарпатті, того, що в нас там зовсім друга культура. От що таке кава в Києві? Це ложка кави і 50 грам кип'ятку. Кава в Закарпатті – це ложка кави, 50 грам кип'ятку, плюс 2 бутилки закарпатського коньяку, плюс бутиль вина, мінус 2 дні житті. Після кави в Києві ми ще можемо піти прогулятися, пройтися. Після кави в Закарпатті треба прокапатися. І я учуся не стіснятися того, що я з села, що я з Закарпаття. Я навпаки, я ще не раз буду про це шутити, буду вам про це розказувати. І мені зараз багато людей говорять про те, що це моя фішка. І я з ними согласна, але фішка не в діалекті. Фішка в тому, що я свій мінус можу преподнести вам як плюс. Чого і вам усім бажаю. На цьому в мене все. Дякую.